Очевидно, що в короткий термін перейменувати більше ніж 400 вулиць у Києві і не зашкваритись складно. Тому у нас тепер вулицю Самоїла Маршака перейменували на Йосипа Маршака. У Христини Алчевської була дочка, яку теж звали Христина Алчевська, може це якось показати в назві. А в Новгород-Сіверському, наприклад, хотіли перейменувати вулицю на честь Кучми. Але цього не можна зробити за законом, доки він не вмер. Все в ваших руках. Це ж було вже.